Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося, що це за унікальний такий музей в Україні з'явився? Ну, зараз ми всі тут знаходимося в музеї становлення української нації. Це такий інтерактивний, мультимедійний, патріотичний і, я думаю, унікальний музей, якого ще не тільки в Україні, а ще й в Європі такого немає. Ясно, що по ідеології українській, то він міг і не бути ніде, крім нас, то, як в Україні. Але він ще із того, що ми об'єднали тут три музеї в одному, і за того він унікальний. А далі будемо йти, я вам розкажу. Давайте розпочнемо нашу екскурсію. А давайте перше, щоб екскурсію розпочати, то я думаю, що треба сказати, чому ми робимо цей музей і для кого. А потім будемо дивитися. Давайте. Ну, перше, що, знаєте, спадає на думку українцям, які хочуть кращого життя і краще жити, це що нам мішає. А нам мішає перше, що наша нація, більшість нашої нації відчувають себе менше вартості такої другорядності нації, то, що нам нав'язували 600 років. Нашу Україну знищували, перекручували, присвоювали. І тільки для того, щоб вони добилися одного, добивалися. Народ, який не має спільної історії, він не може називатися нацією і не має спільного майбутнього. І тому це все робилося. А ми робимо цим музеєм таке, що ми стараємося допомогти вдивитися в наше минуле, щоб осягнути наше сьогодення і побачити обрій нашого майбутнього. Оце якби наш такий посил оцим музеєм. І от ідеологія нашого музею направлена на те, щоб ми могли через чотири таких червоних лінії, які проходять через наші всі 25 сюжетів, виховати у українців повагу до себе, до своєї нації, щоб підняти імідж і собі, і українському народу, і Україні. А у нас є за що. Тому що, якщо б наші українці знали хоч 10% від того, що нашу історію, вони вже би гордилися. І зняти ту вуаль неудахи, яку на нас накинули штучно. Оце наша задача. І от тому, я думаю, що наш музей буде цікавий, як сам по унікальності. І він дуже буде цікавий українцям, тому що вони тут узнають історію. І вона розложена хронологічно, від Трипілля і до сучасності. Такого ви ніде не знайдете. І за цей контент відповідають великі світили науки. Угу. Давайте, може, розпочнемо, так. І ви нам вже по ходу будете показувати на конкретних прикладах. От, наприклад, у нас все по часовій стрілці йдемо. От, наприклад, ми зайшли, і нам потрібно було показати, як зародилось життя на цих територіях. От бачите, там написано кам'яна могила, 8 тисяч років до Різдва Христового. Значить, це 10 тисяч років відтепер. От. Ми показуємо, що тоді вже було життя, тоді вже була письменність якась. І от потім йде історичний період. Трипілля, скіфи, сармати, ранні там кімерійці, ранні славяни. Ми показуємо, що на цій території дуже багато було вже різних етносів, які жили. І тому ми от на ті свічки, бачите, сама велика свічка зараз не тільки в Україні, я думаю, що у світі, ми подали на рекорд Гіннеса, не знаємо ще. Вона зроблена 800 кілограм має воску, 2 метри 10 см висоти і 80 в діаметрі. Але на ній є спіраль ДНК. І там показані знаки Трипілля, скіфів, сарматів, Русь і Україна. І ми показуємо, що на тих знаках, на тому ДНК, знаки, які дійшли до нас. І це доказує, що ми маємо відношення до всіх тих народів. І коли ми її запалюємо, то це показуємо як непреривне життя на цих територіях. А потім ми вже виходимо от на розбудову Києва, бачите, тут є повість минулих літ, і ми показуємо, як розбудовується Київ. Тут є намальовані поки там Либідь, там Кий, Шик, Хорів. І головне тут що? Переселення 4-5 століття, це переселення народів. І ми показуємо, як зародилися 9 слов'янських держав із Київської Русі. Ну, тоді із цих територій. Тому, коли хтось каже, що ми окраїна, так ми починаємо з того, що окраїна не може бути та територія, з якого пішли дуже багато країн, які зараз успішні. І у наших предків слово окраїна не могло бути, тому що в слов'янській мові є тільки околиця. Окраїна – це іноземне слово для слов'ян. А край – це наш край. І де ти був? В Україні. Куди ти їж? В Україну. Це значить в свою країну. Тому от така назва – це якраз притаманна тільки слов'янам.
Значить, далі, коли ми йдемо, бачите, кожну експозицію розділяє отака книжка. Бачите, це як задні книжки. І тут написано, що це який розділ? Русь, книжка про Русь. 10 століття, яка друга епоха нашого, будемо казати, розвитку. І от ми тут приходимо і ми бачимо сцену, як імператор Константин вручає дари княгині Ольги, а княгиня Ольга в супроводі своєї ключниці Малуші, а дари дарить Дорогомафет. Це якби тоді міністр там культури, там не знаю, просвіти імперії. Що ми хочемо цим показати? Ми показуємо цю фреску, яка є, ми її оживили, тому що її знають в цьому світі. Але навколо цього ми розвиваємо, що як приймав імператор нашу княгиню, які почесті робив, що чому? Бо це була велика держава, і вона була велика тоді керманичка такої держави. А от тут ззаді вас, от де є, тут є дуже багато, бачите, мап, там генеалогічних древ, надписів, а знизу йде таймлайн такий, де показано, як вона народилась і аж до її смерті. І ми показуємо, як розвивалася в той час держава, які вона мала здобутки. Я не буду це розказувати, це довго, це треба прийти і побачити. Але ще хочу звернути вашу увагу от на такі таблички. У нас в кожній експозиції є по декілька табличок, де намальований школяр із книжкою. Тому тут інформація, яка більш приємна для дітей, що вона не складна, і вона якраз та, яка має заходити дуже легко в свідомість дітей. І тому це працювали наші філологи, психологи, і ми отакі таблички дали. Я думаю, що це треба брати на такий наш ноу-хау іншим музеям, тому що дітям буде цікавіше. Давайте підемо далі. Розкажіть трошки, звідки у вас взагалі взялася ідея саме таких фігур. Вони дуже реалістично виглядають. Значить, ти занурюєшся в ту епоху, от яка зараз так продемонстрована. Давайте, я зараз стану між ними і вам розкажу. Бачите, у нас навіть приготовлені такі фотозони. Бачите, от у нас є князь Святослав, найвидатніший князь Київської Русі. Він за своїх 10 років пройшов 8 тисяч кілометрів і створив імперію саму велику від Балтики до Каспія і майже до Середземного моря. Він мав у себе найманих варягів, оце якби командир варягів, командир русичів, і вони зараз стоять біля фортеці на березі Дунаю і планують похід на Візантію. Бачите, там у нас хмари, там птахи, там ще лоді з прапорами. Чуєте звуки, як військо це там шикується, як на лодях, на веслах і славянську пісню співають. Чуєте, ой, дай Боже, там це вони якраз співають. І тут буде запахи ще води такої, як на березі річки. Зараз ми їх робимо. Це перший якби козак, як його називав Грушевський, на княжому троні. Він носив косу. І тих людей називали косаками, як вони з косою. І потім одна із легенд говорить, що козаки якраз теж брали, якби пішли від тих косаків. Одна із легенд. Наші фігури, ми приміняємо такі технології, у нас дуже гарні скульптори, вісажисти, які роблять одні із кращих. Зараз признали і інші країни, у нас роблять замовлення. Дивіться, торкатися до фігур не можна, але я вам тільки покажу, що у нас вони не воскові, бачите? От, бачите, от. Оцей він має ще синяка, бачите, після битви прийшов, ще синяк в нього не зійшов. І коли ви будете на смартфон фотографувати, то він не розлічає між живою людиною і цією фігурою. Тому якби ми хочемо передати кожну емоцію, кожну там, не знаю, краплинку, бачите, у нього навіть веснушки є, щоб можна було передати не тільки його вигляд, а його навіть настрій. І ці всі фігури, які ми зробили, вони оброблялися науковцями і нам видавали точно, максимально, як вони вигляділи, який у них зріст, які очі, які волосся, яка зброя, прикраси, це все. Тому дуже було тяжко це все виконати. Вони з одної сторони знайшли, а тепер знайдіть людей, хто це нормально виконує. Це дуже тяжко. Ми по всій Європі шукали, але саме більше в Україні наших спеціалістів, які це робили.
Ну і далі, бачите, ми ще маємо артефакти, які нам видають зараз приватні колекції. І фірма така є, благодійний фонд, там Платан. Платан вони зверху виставляють отам, а це приватні. А там у нас Анатолій, який допомагає. Ми показуємо, бачите, це сокири там є, Трипільські, це до 5 тисяч років, там 2 тисячі років. А це вже Русь, яка вже йде там 8, 9, 10 століття. Тому ми ще додаємо і артефакти. Зараз, бачите, ви заходите в такий сюжет, де чуєте, хлюпається вода. Зараз буде дитина ота плакати, бачите, митрополіт молиться. І тут буде запах скошеної трави, тому що готовили річку почайну на Подолі в Києві. І скосили за день траву, і вона потім чуть посохла, запах дає. От буде такий запах, і оці звуки. Бачите, там літають птахи, хмари йдуть, сонце світить. І це на фоні фортеці на Київської митрополіт Михаїл, який похований зараз в Печерській лаврі, Володимир. Ну, воїни, ну і київляни, які чуєте, як молиться. Он занурює. Ми хочемо, щоб людина, коли зайшла, вона повністю погрузилася в ту атмосферу і відчула це. І тут у нас все про Русь, коли правив Володимир Великий. Ну, Володимир Великий зробив саме велике що? Хрестив Русь раз, а друге, він зробив саму велику монархію, тому що він поставив правити на землі своїх синів і змінив там князів тих там древлян, там углічів, якби племінних тих. І тому вони сини йому підпорядковувалися, і це була сама сильна держава на той час в Європі. І ще хочу вам показати, от бачите, якщо ви подивитеся на описи, тут є опис на англійський, на український, але саме тут є науковий супровід. І от тут є вчені, це керівники тих підрозділів вчених, які розробляли цей контент, які відповідають за нього, які підписалися за це. Тому що тут маємо. А отут бачите, якщо ми маємо цей номер, то коли ми на аудіогіді нажмемо, то ви будете слухати якраз про це. Коли на Володимира нажмете, то що я вам вже розказував. А коли ви до Володимира підете ближче, там за метра півтора, то ви чуєте такий звук. Ви хрещений. Дуже класно. Ходімо далі. Що в нас тут? Тут, якщо тут перше, то дивіться, тут є у нас зараз інформаційна стіна про державу Ярослава Мудрого. Русь при Ярославу Мудрому розцвіла дуже економічно. Дуже побудовано було храмів, монастирів. І що таке дуже відомо, що була затверджена Руська правда, це документ, який повністю розписував державний устрій Русі. І податковий кодекс, і судовий, там, і відносини між церквою, все було розписано. В той час тільки в них було, в Європі ще такого не було. В той час Русь поставляла в Європу майже 50% всього, що вони потребляли. Це зерна, меду, корисні копалини, такі як золото, срібро і пушнину звідти. І Русь була така сильна, що з Русю хотіли породнитися і подружитися. І тому королі женилися на дочках Ярослава Мудрого. І у Ярослава Мудрого ще таке було прізвисько, як тесть Європи, тому що він видавав заміж. І от ззаді мене якраз стоять дочки, ззаді сидить Ярослав Мудрий, якщо ми сюди зайдемо. Індігірда. І тут, бачите, це дружина короля Венгрії, дружина короля Англії, дружина короля Франції, Генриха І, відома Анна Ярославовна, і дружина короля Норвегії. І Святослав женатий був на принцесі Баварській. От від цих дітей пішло 60% королівських родин Європи. От там у нас є генеалогічне древо, яке міняється через кожні 30 секунд. І там є, і видно, хто звідки пішов. І чуєте, тут літургія така, і тут ми запустимо, запахи будуть таких благовоній східних, щоб ми теж, як ми у замку. Бачите, це зроблено як під Софію Київську, от інтер'єр, тому що який був у нього палац, ми не знаємо ніхто, але ясно, що він міг бути отакий, тому вчені якраз нам видавали от. Так що це Ярослав Мудрий.
Ну, але ви ж знаєте, що в 13 столітті хан Батий спалив Русь, і він не дійшов тільки до Карпат, тому що там було якраз Галицько-Волинське князівство, яким керував Данило Галицький. А потім помаленько Данило Галицько відвоював ті землі, і Русь знову стала якби вже наших пращурів. Але Данилу Галицькому навіть давали корону папа Римський тільки для того, щоб він міг захищати ті рубежі від татар-монголів. І от зараз ми бачимо на фоні фортеці, це місто Холм, зараз Польща, Данило Галицький з військом, от він зліз з коня, коня підтримують йому, і приїхав до фортеці. Його зустрічає син Лев і брат Василько. І чуєте тут такі волинки, возгласи, хлопають, бо його зустрічають. І Данило Галицький заложив дуже багато міст, починає майже від Кракова і аж до Тернополя, до Кремінець. Тому дуже багато міст там написано, і Преміншель, і Ярослав, і Холм. Це все було побудовано нашими предками. Зараз там живуть поляки, раніше трохи більше жили там і українці, але я думаю, що нічого того нема. Зараз ми признаємо такі кордони, як є, але трохи є, що у нас хтось будував, хтось там будував. Ми хочемо всім показати, що не головне це політичні, а головне це духовні цінності всіх народів. А от там у нас є артефакт. Це Данило, король Данило, який знайшли в одній з церкв Львівської області, в стінах замуровано. Коли зробили аналіз, то дерево має 1890 року. І тому ми маємо такі, викупили у тих людей і поставили тут, щоб люди бачили, як його показували раніше. Ну і тут теж все є про державу, яка була Волинським, потім Галицько-Волинським, потім вона була, називалася ще Руське королівство, а коли воно пішло під підпорядкування Польщі, було Руське воєводство. І в тому руському воєводстві родилось дуже багато польських і українських людей, які потім прославляли наші народи. Тут ми зараз бачимо якби кабінет одного із самих великих магнатів на той час литовських, польських і українських, це князь Острозький. З його зусиллями було виграна битва під Оршею. З його зусиллями була побудована перша академія в Східній Європі, почали друкуватися книжки і перша навіть Острозька Біблія. От. Тому дуже велика родина і великі люди в тій родині зробили дуже багато. І з цієї пори вже багато є вже спогадів і є назва Україна і на мапах, і в літописях, що вже було слово Україна і відлічалося вже від інших там тих князівств і тих народів, які мали свої держави. І тут у нас є, бачите, тут генеалогічне древо, там все про Острозького. А далі у нас от, вже паспорт починається звідси, і ми бачимо Хортицю, і як зародилося козацтво. І бачите, у нас є наші козаки, така козацька пісня підтримує цей дух. Тут буде запах трави, такої роси. Бо це ранком сонце тільки встало, а вони вийшли на захист Хортиці. Дмитро Вишневецький з черкесом і з біглим там селянином, який став козаком. І от тут є все про зародження Січі одної, потім другої. І тут є хронологія про життя самого Вишневецького. Ну і для дітей є такі таблички, де вони можуть теж знайомитися. А от тут, бачите, у нас є такі полички. І тому, якщо буде нагода, я через ваш канал звертаюсь до музеїв України. У кого є схожий контент, наприклад, козацтво, там Русь, ви даєте нам свої буклети, ми їх тут розставляємо, і люди, які приходять до нас, вони ознайомлюються з вашими буклетами, беруть, і потім приїжджають до вас. Ми хочемо зробити промо таку історичний всіх музеїв України, які мають схожий контент, як наші невеликі експозиції. Ми не можемо розказати дуже багато про козацтво. У нас про козацтво 4 експозиції, а там можна робити і 400, але кожний музей має щось свою ізюмінку. Так от, ми хочемо, щоб тут лежали якраз про козацтво. Ми зараз звертаємося. Так, так.
Бачите, тут ми показуємо зараз зброю, яка більш східна. В той час вони, козаки, свою зброю мало що робили. Вони забирали в бою там у турків, у татар, там у літовців. Оце та зброя. Зараз ми підходимо до експозиції, де славетний Сагайдачний із своїм побратимом литовським гетьманом Хоткевичем. Вони зараз стоять на полі бою під Хотином. І вони, маючи під собою збірні війська 40 тисяч, добилися підписання миру від Турції, який мали 400 тисяч військ. І вони встановили тоді похід Турції на Європу. Другий раз ще встановили теж козаки разом з поляками під Відним. І це два рази, коли вони хотіли захопити Європу, і не вийшло. І тому, може, зараз не вся Європа мусульманська. Бачите, там є і дим, там йде постріли, і тут звуки, і тут буде запах диму. Цей гетьман не програв ні одної битви. Він ходив якраз ще і з Хоткевичем на Москву, вони були оточили повністю Москву, потім взяли викуп поляки і вони вернулися. Він керував флотом, один із засновників флота, і три роки в Чорне море ніхто не міг зайти без їхнього дозволу, вони все законтролювали. Тому такий славетний. Він один із засновників Києво-Могилянської академії, давав кошти на це, відстоював церкву православну. Дуже такий героїчний наш гетьман. Про нього дуже можна багато говорити. Зараз ми наближаємося до світлиці в Чигирині Богдана Хмельницького. У нас от Богдан Хмельницький, ззаді нього Богун стоїть, як його помічник, і вони зустрічають послів, які прийшли до них з дарами. От, це від Польщі в Речі Посполитої посол, від московитів і від хана, від султана турецького. От вони, хто з подарками, хто з грамотами, хто прийшли до нього, заключити угоду між державами вже. Ззаді Богун, якщо ви підете ближче, я вам покажу, що зараз ми настроїмо. Якщо ви будете близько підходити, от подивіться, які в нього очі гарні. А дивіться, а тепер дивіться, бачите, а він підмігує. Коли людина буде підходити, зараз ми, тут 15 секунд у нас є затримка, а от там у нас, бачите, от подивіться, як там в вікнах, бачите, там заглядують козаки, бачите, у вікна, що тут робиться, ну, їм цікаво, хто прийшов, їх там, бачите, каже, да, там поважна. Там на конях, бачите, їдуть це з другої сторони, їдуть якраз до Хмельницького козаки. Ми таку, знаєте, створюємо атмосферу, що це якраз ми бачимо в вікнах, то життя, яке там. Тепер подивіться, як він ще моргає, бачите, от. Бачите, у нас ідей багато таких, які можуть зацікавити. Ми хочемо створити, щоб в музеї відпочивали і на кожній експозиції щось нового узнавали, щось їх зацікавило, щось здивує, хтось трошки розстроє, трошки налякає. Мають всі емоції працювати. Ну, такий формат, він саме найбільше зацікавлює людей, вони будуть хотіти дізнатися якомога більше. Так. Зараз ми бачимо битву, теж, бачите, там йде битва під Конотопом. От ми бачимо зараз гетьмана Івана Виговського, який заключив Гадівську угоду про об'єднання Речі Посполитої, Великого Литовського князівства і Руського князівства, тобто з України. Але то не сподобалось було деяким нашим сусідам. Вони пішли війною. І він тоді на допомогу закликав, от там стоїть хан Гірей IV і своїми казаками, вони розбили московське військо під Конотопом. В тій битві брав участь полковник Гоголь, це прадід Гоголя якраз. І от він якраз як один із полковників стоїть біля Виговського. Тут можна багато побачити, прочитати ще там і на інформаційних стінах ззаді вас, і подивитися схему битви цієї.
І тут у нас все от якраз про Виговського, про той час, там є навіть Гадяцька угода, ну, щоб було цікаво. А зараз ми, бачите, тут ми бачимо зараз воїни з України, визволителі Європи. Чому ми там кажемо? Бо там, от бачите, є пам'ятник, навіть у Відні є два пам'ятника. І от тут це пам'ятник козакам-визволителям, які стоять у Відні. Тому австрійський народ пам'ятає і цінить те, що українці допомогли. І от коли в 1683 році битва під Віднем, яка була, турки оточили Відень і не випускали нікого звідти. І тому вони не могли навіть вістку подати, що у них біда, що їм щоб прийшов хтось на допомогу. І Юрій Кульчицький, який родом із України, от він там стоїть, він був торговець, торгував із Турцією, знав мову. Він переодягнувся у турецьку одежу, прийшов через ті всі заслони і прийшов до Польщі. І передав звістку, що австрійці просять допомоги. Тоді король Собеський зібрав військо в руське воєводстві, це Галичина. До речі, він родився в Олеському замку, і його там по маминій лінії він має українські корні, як ще з тих з галичан. Він збирає галичан, збирає ще в Польщі війська і посилає гонця на Січ. І полковник Куницький бере два полка, і вони разом виступають проти турків. Вони розбивають турків за свої такі здобутки в військовій тій операції. Він отримує нагороду, і його король Собеський номінує в рицарі. В лицарі якраз оце ми бачимо цю сцену. А правитель Австрії надає приміщення, кошти Кульчицькому за те, що він пішов, попросив. І Кульчицький ще каже: та знаєте, каже, можете мені ще дати оті зерна, що там на тих фірах, чорні якісь, їх ніхто не їсть, навіть верблюди їх не їдять. Він знав, що це кава, бо в Європі каву ще не пили, а на сході пили в Турції. І він забирає ту каву, от бачите, вози, якраз. І з кавою, і він з цим мішком, і він взяв і почав варити каву по-віденськи з молоком, з цукром. І він рахується засновником кавоваріння в Європі. От зараз ми бачимо ту кав'ярню, і це зараз теперішній фасад, там є пам'ятник Кульчицькому, і є та кав'ярня під синю лампу, яку він створив. Потім у Львові, у Кам'янці є таке, що він теж створив такі кав'ярні. Тому ми маємо тут Кульчицького. І тут буде пахнути кавою. Коли ти зайдеш, то буде пахнути кавою. Оце у нас така, якби, експозиція. Ну, тут теж зброя у нас є. Ну, зараз у нас одна із експозицій, яка може деяких особливо росіян роздражати. Тому що ми показуємо славетного гетьмана Івана Мазепу, а в народі казали, від Богдана до Івана нема гетьмана. Богдан створив державу, тоді була вже державність, там була дисципліна, закони працювали, а він підняв могутність економічну. Але в чому? Він один із тих, який разом із Прокоповичем, митрополітом київським, розписали устройство Російської імперії Петру І. Мазепа 21 рік служив Петру. Служив Петру, отримав другий після Петра орден Андрія Первозваного, це саме велика відзнака. Він виграв багато битв за Петра, відправляв козаків будувати Санкт-Петербург. Служив дуже якби гарно і на Росію багато. Тільки за одного, що Росія, тоді Московія, тобто Московське царство, не посягала на землі гетьманства і допомагала їм, якщо десь буде якась війна. І це був такий між ними угода. Але коли цар свого слова не стримав, то він тоді перемітнувся до Карла XII, до шведського, і на стороні його виступив проти Петра.
Там так вийшло, що не всі війська були з Мазепою, половина українських військ перейшла на сторону Петра І, вони розбили шведів. І тому йому прийшлося тікати. Столицю Батурін московити повністю вирізали, і дітей, і жінок всіх кинули в річку за це. Йому наложили анафему. Хоча Вселенська церква не накладала анафему, бо його навіть відспівували, коли він помер. Але з тих пір було заборонено говорити про Мазепу, були знищені всі картини, всі згадки, щоб про нього, і до сих пор це роблять. То можете зрозуміти, наскільки він був для українського народу героєм, і наскільки він був ненависний для інших, тому що він хотів для себе. І коли ви будете на нього нажимати, то він буде говорити десь такі слова. Я всі не пам'ятаю, що я робив для свого народу все, так, все то, що й робив і Петро для свого. Але я не міг пристати на ті пропозиції Петра, бо краще було б не родитися, а щоб я міг продати свій народ. От, то він це говорив. Тому от це тут показує. Він зараз стоїть, дивиться на документ, який Орлик йому показує, щоб підписувати. Вони стоять на фоні воріт Києво-Печерську лавру, ми чуємо літургію, дзвони, і то буде ладаном пахнути. Ну там, бачите, ми зараз доробляємо, тут ще буде, бачите, галереї гетьманів, там є походи, тут є документи, які козаки писали, тут будуть літаври, там хоругви, і тут є тачскрін, який показує про все козацтво. Ну, як хочете, ще один є там. Тут, бачите, от у нас є і сокири козацькі, а це вже є на козацьку-українську тему. Це наші партнери, які мають свою ювелірну фабрику, і вони виготовляють отакі сувеніри, і ми їх будемо виставляти і на продаж. А це є копія Острозької Біблії. Тут, якщо ви побачите, то в нас демонструється 54 замки, які є на території нашої України. А тут виставлені 6 замків, які ви можете про них почитати і побачити. Це макети в пропорції до тих замків. Зараз вам покажу таке, що як такого ще ніде немає. Ну, я знаю, родзинка. Бачите, перед нами мапа України. В кожній мапі в кожній є прапорець, і тут земля засипана з тої області. Зараз тільки от забираємо на новій пошті з Дніпропетровської області і з Харківської, а решту вже прислали. І от тут є земля. І у нас будуть такі там ящичок, де можна буде туди пожертвування кинути, взяти мішочок. А на тому мішочку написано оберіг українця, а нижче – рідна земелька. І ви туди можете набрати лопаточкою землі, зав'язати у виді прапорця у нас українського зав'язочка і повезти з собою в будь-яку країну, де ви живете, як пам'ять. Тому такого ми хочемо якби допомогти, бо багато іноземців приїжджають і там шукають, де набрати їм землі. Для... А от ми кажемо, тут у нас наберете. Отут у нас є зараз, бачите, у нас є онлайн-трансляція з Майдана. Угу. От там хто хоче, це зараз мир, такий гарний час, але через півтора хвилини буде включатися Майдан 2004, потім знову онлайн, потім Майдан 13, потім знову онлайн, Майдан 14, знову онлайн. І ми показуємо, як на цьому Майдані проходить життя. А от збоку, там на одній колоні, на першій, написано «Майдани в Україні». Звідки ж вони взялися? Чому у нас такі традиції? А потім йде Майдани 91 рік, 2004, 2013 і 2014, 5 колон. А на шостій колоні написано, що боротьба України за незалежність продовжується. І на цьому місці буде розміщена інформація, яку напишуть наші правнуки. Але зміст буде залежати від того, що ми зараз робимо. Так вони будуть писати. Тому я закликаю всіх робити так, щоб там позитив був написаний. І там про Небесну Сотню у нас є. І тут можна буде відпочити, тут є у нас, де можна попити каву, водичку, снеки. І у нас є ще там така кімната, де міні-конференц-зал, де будуть проходити заняття для учнів, для зустрічі з відомими людьми, мастер-класи для дітей. Це у нас там буде проводитися. Тут ми бачимо зараз експозицію «Духовні будівничі української нації».
Між ними 400 років десь, але вони об'єднуються контентом духовним, тому що тут є Петро Могила, Сковорода, Шевченко, Леся Українка і Котляревський. Ще будемо доробляти Франка. От, тому от, а решта, бачите, от якраз там Франко у нас є на моніторі, де вони проходять, там їх 20 ще є, які підходять під те, що вони духовні будівничі. Отут у нас є, бачите, планшет, а тут є такий монітор. І тут буде академічна інформація, така, яка документи, різні таблиці, де можуть студенти, вчені, вчителі подивитися дуже багато, то, що більш цікаво для людей, які займаються історією. Тому його я для всіх, може, не буде цікаво, але для таких людей конкретно буде цікаво. Зараз ми бачимо отут на цьому, тут є як газета того часу, і тут розписано Українська революція і 4 її етапи. А тут, коли ви подивитеся, то тут є якраз кабінет Грушевського, і я вас познайомлю, може ви всі не знаєте. Оце у нас засновник ОУН, Організація українських національних полковників Коновалець. Це у нас Вінніченко, Грушевський, Петлюра і Скоропадський, гетьман України. Ми показуємо, бачите, дивіться, подивіться, яка мапа України. І дивіться, що Україна мала вихід аж до Каспійського моря. Бачите, от що, оце вже Сочі, десь це все була Україна. І от ми маємо 18-й рік таку мапу. От там ми бачимо, бачите, мапа Євразії. І на тій мапі показано 4 клина. От дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, синя – це Україна. А дивіться, в три рази більше був зелений клин, це пів Дальнього Сходу і Приморя. Там була Українська Республіка, зелений клин з 19 по 24 рік. В Сибірі був сірий клин, в три рази більше, ніж Україна. Бордовий клин, як половина України, там було. І жовтий клин був теж кусок Євразії тут. Так от в той час було ще 4 держави. І якщо би тоді комуністичний режим, який прийшов, не переміг, це все, може би було багато українських держав. Тому що туди були переселені дуже багато українців, вони створили свої держави. Зараз там живуть українці в якихось там кров'ях. Багато хто з них не знає, що вони українці. Дехто признає, а дехто має навіть українські фамілії і він врахує себе українцем. Тут у нас дуже цікаво. Дивіться, от тут у нас є, оце є паспорт цього. Без окулярів не бачу. Зараз скажу, який. Давайте, може, я вам поможу. Там що написано? Петлюра. А, тоді це є, я вам теж дам, це є перепустка в комендантську годину ходити в Києві з підписом Петлюри. Ви отак його кладете, бачите, отак от. Маєте, і тепер ви можете в комендантську годину ходити із цим. А отут у нас є заготовка паспорта. Ви напишете свою фамілію, і це буде паспорт. Це теж Петлюра. Да. Ага. То тут буде паспорт. От ви, може, це два рази одну, так? Ага. А тут вже друга печатка, то УНР, а то директорія. Ага. Ви маєте паспорт УНР і маєте, і ще це можете брати з собою. Кожен буде брати з собою. Рубіть мені заодно. Роблю. Паспорт теж? Так. Я, може, це одно і те ж, може, вони не виставили. Мені кажеться, що це тут написано однакові. Угу. Тоді, значить, ще паспорт не виставили. Тоді паспорт ще не виставили. А отут ми приходимо і бачимо зараз сцену, де визвольний рух. І сидить Степан Бандера, бачите, такий худенький, маленький, який ніколи не брав зброю в руки, але з нього зробили такого монстра. Я не хочу сказати, що він герой для всіх.
Але я всіх закликаю ознайомитися. Історичні факти, самі зробіть цей висновок, який він був. Але вони зараз сидять на такій зустрічі, яка доліносна. Вони тоді між собою посварилися. І після цієї розмови появились бандерівці і мельниківці, які до сих пор між собою навіть не спілкуються. Мельниківці і Мельник, вони хотіли і заключили угоду із фашистською Германією, щоб ті допомогли їм озброїти людей, і ті люди мали би створити українську державу. Бандера очолював молоде крило ОУН, і він своїм людьми сказав, що ні, ми таке не хочемо, і ми не будемо. І його потім арештували там в 42-му році, і до кінця 44-го він сидів в концлагері у німців. Його брата німці теж розстріляли за це, тому що він не признавав дружби між фашистською Германією і українцями. А ззаді них стоїть Шухевич. Самий такий відомий генерал УПА, Української повстанської армії. То він якраз стоїть і наблюдає за ними. Тому тут треба буде прочитати, тут є про повстанців і пісні, і їхній гімн, і там дуже багато є документів, можна почитати, і їхні спори між собою. А отут у нас Августин Волошин, він бувший священник, він був президентом Карпатської України. Карпатська Русь, Карпатська Україна, яка створена була на Закарпатті зараз, де його столиця Хуст. Він якраз стоїть з годинником і дивиться, чи вже збираються на мітинг. Він теж має туди піти. У нас тут є на моніторі навіть є ролики, де він промовляє про незалежність цієї держави. Потім так вийшло, що мадяри об'єдналися з фашистами, і мадяри зайшли і знищили цю державу на ті території. Там можна про це почитати. Так що в нас якраз є ті, які... чуєте якраз. Виконувати завтра такий мандат, виконувати за своїм найвіччим знам'ям і совістю. Почесті. Зібуї, що буду вірити в Карпатській Україні, а що буду заховувати закони, а мандат свій заставати по ліце годення, чого відомі, а свідомі. Тут у нас є, бачите, тачскрін, якщо ми вибираємо там українську мову, тут вибираємо там, наприклад, що нам можна владці, там, і ми потім можемо так рухати і дивитися так, на кожну з них, наприклад. Як цього, то ми будемо про... А, ні, про нього тут вже написано все. Тут про зброю. А тут вже все написано. І ми будемо постійно додавати сюди ці картинки, інформацію будемо доповняти, тому що вчені зараз працюють, ми не встигли ще все залити, але потім будемо доливати, щось забирати, додавати. Це постійно буде в роботі. Дякую. Зараз ви знаходитеся в експозиції Другої світової війни. І ми тут написали так: Україна в Другій світовій війні, факти та цифри. Тут дуже багато написано. Перше, тут є які втрати, що бачите, 10 мільйонів українців тільки втратили. Тут написано, які репресії було, скільки міст там знищено, сіл. А тут написано дуже багато тому, що служили, наприклад, в радянській армії 6 мільйонів людей, 6 тисяч французьких, 80 збройних сил США, 100 в УПА, 120 в польському війську, 45 в британській армії. І на території України партизани знищили 500 тисяч людей тільки, там військових підприємств 607, складів 915, літаків 215, залізничних ешелонів 4959. Дуже багато, що вони ще знищили. А саме головне, ми можемо ще подивитися, що дивіться, з 15 фронтів, які були в Другу світову війну, 8 очолили українці. І із половина всіх адміралів і генералів, а це більше 300, були українці. І вони були нагороджені всі із тих 6 мільйонів. 2 мільйони 500 були нагороджені орденами, медалями за свої перемоги. 2070 – це герої Радянського Союзу. 32 – дважди герої. І один у нас, який там стоїть, трижди. Тому ми написали такі слова,
що український народ один з найбільш героїчних, водночас став одним із найбільш постраждалих народів у роки Другої світової війни і заплатив чи не найвищу ціну в Європі. Зважаючи на цей вклад, перемогу над фашизмом, говорити про те, що Радянський Союз міг виграти війну і без України, як це роблять деякі політики сучасні, абсолютно некоректно. Адже перемога у тій жахливій війні була б неможлива без величезного внеску українського народу. Тому що це, коли це побачите. А ще ми показуємо тут, бачите, у нас одну із крапок поклав на Берліні Берест і воздвинув прапор над цим Берліном. От там є у нас Дерев'янко, який підписав капітуляцію Японії в Другій світовій війні. І ще у нас є на тачскріні написано, що Михайло Стренг, це українець, американець українського походження, в вересні вони взяли останній остров Іодзіма і поставили там прапор теж американський. Тому три українці поставили крапки у цій війні. І ми бачимо, що співак, яка регулює, зараз ми там якраз монтуємо, там буде, ззаді показують, як Берлін, там їдуть машини, люди ходять. І вона якраз Харкова, реальний персонаж, яка там тоді регулювала. Дерев'янко, у нас є як танковий генерал Рибалко, є у нас трижди герой Радянського Союзу Кожедуб і дважди герой Радянського Союзу татарин із Криму Ахмед Хан. Чому ми робимо і татарів це? У нас є таке, що українська нація у нас тут представлена не по крові, а по духу. Всі українці для нас це ті, що тут живуть, проживають і признають незалежність в історії, в традиціях, в культурі, в мові, територіально. Якщо вони це признають і це тут роблять, це українці. А національність вже не грає ролі. Там вірмени, татари, росіяни, румини, мадяри. Це все наші українці. І ми тут показуємо якраз про всіх великих українців, які були по духу українці. Тут уже в нас починається сучасна Україна. І вона починається от із цього. Тут у нас мав бути ще Леонід Кравчук. Зараз от є фотографія і є ті люди, які підписали Біловіжську угоду, коли розвалився вже Радянський Союз. І тут показано, як клейноди, президент УНР Вазілі Плавію вручає Кравчуку. Про Кравчука є написано. А потім далі йде сюжет, показує, як вносили прапор. Можна у вас? Візьміть отак прапор, отак, от. І бачите, от ви разом зараз вносите прапор, якщо знімати звідси, то якраз буде видно купол Верховної Ради, ви в Верховній Раді знімаєте. Це якраз така фотозона. Далі у нас такі є патріоти, як Миколайчук. От. Якщо ви звернете увагу на ноги, дивіться, як у нього ноги зроблені, бачите, там і волоски, і венки, все є. Ну, бачите, він босий, тому що нам не хватило поки коштів купити йому мешти. Так от він поки босий. Нас збираємо гроші на пожертви, ми купуємо його. От, ну, у нас є Богдан Ступка, а тут у нас стоять якраз, бачите, зараз Епіфаній, Філарет, Томус між ними, а над ними є віхи історії Української церкви. Від хрещення і до сьогодення, як церква розвивалася. І вони кожен стоїть навпроти того храму, де він веде службу. От. Так що, от це в нас якби теж патріоти, тому що вони якби відродили українську церкву не тільки одні, але з їхньою допомогою. Я думаю, що багато вложила і влада, яка була у нас, от, і той же Порошенко, хоч як на нього не говорять там, але якби не він, не знає тим, чи ми би це могли осягнути так скоро. Зверху над нами є, бачите, галерея портретів. От, наприклад, от спортсмен, який сумоїст, він родився в Японії, його батько українець, він 32 рази виграв кубок на честь імператора Японії. Наприклад, оцей мужчина такий, Гнатишин, він був губернатор Канади. Там от є Родзянко, от там Безбородько, це великі вчені, а Безбородько він очолював Думу при Катерині, Російської імперії при Катерині. Тут дуже багато великих людей. Ну а так звідси, якщо ми будемо, то в нас, бачите, Шептицький,
Ми його посадили в крісло, тому що він має 2 метри 10 сантиметрів. Якщо б ми поставили, то зараз він дуже відлічався. Але він велика людина, не тільки постать, не тільки зростом. Це величезна глиба нашої історії, нашої духовності. Отут є Прокопович. Мало хто знає, але ця людина придумала соти. До цього бджоли, які приносили мед, то вони складали, і щоб забрати мед, треба було їх димом вбити, і викурювати, і забрати мед. Вони вмирали. А коли він зробив соти, то вже не треба було викурювати. Весь світ у 2 рази більше почав отримувати меду, як тільки почали приміняти цьому. А він теж українець. У нас є тут індієць, але він теж українець. Бачите, там є його зображення. 44-му році. Він попав в полон, потім попав в Америку, женився на дочці індіанському племені ірокезів, потім помер той вождь і його вибрали вождем. Ну він же теж, про нього навіть є фільм, Ільєнко знімав той, що пройшов через вогонь. Так що ми бачимо теж, от, маємо індіанця. Ну у нас є Соломія Крушельницька, така богема, і мадам Бутерфляй. Корольов, ну його фамілія була Королів, якби українця, який, ну ви знаєте, не буду розказувати. Сікорський, і до наших днів всі вертольоти, які в світі, то 90% по його схемах все виконується. Тож київлянин. Амосов, етнічний, він росіянин, він великий українець. Він тут жив, творив, він казав, що він українець, та признавав, і ми його признаємо як українця теж. Патон, бачите, зараз ми йому. Він так стоїть, бачите, от, це, зараз ми йому туди дамо. От. Він придумав сварку, і тоді почали зварювати, і почали робити в 5 разів більше танків, чим могли їх клепати. І велика перемога в Другій світовій війні прийшла і за Т-34, який придумали в Харкові, Кошкін придумав там один із конструкторів, і потім цю сварку, і вони допомогли виграти в тій війні якраз своїми винаходами. Так що, а от там у нас є, бачите, показують різні винаходи, які українці зробили. Там винахідники, політики, ще 40. А на тій плазмі у нас є показано великих акторів, поетів, там режисерів, спортсменів, теж 40. А отут патріотів показують, бачите, зараз якраз Гузера показують. Тут ще, тому люди можуть побачити, через кожних 15 секунд вона міняється, дуже багато ще інших, які мають відношення до нашої нації. Ясно, що ми не можемо всіх показати, але ми забиваємо той фундамент, щоб люди могли розуміти, яка наша нація, ну, будемо казати, така шляхетна, сильна, велика. І якщо вони це почнуть бачити, то вони почнуть шукати і самі далі підуть. І тому наша задача – виховати повагу до себе як частини нації. Ну, зараз у нас така більш трагічна, бачите, якщо бачите, там написано Донецький аеропорт. І ми заходимо зараз в такий сюжет, де показано агресія і сепаратистів, і російська агресія. І ми показуємо, якраз бачите, Ігор Гордійчук, якраз отут, от, він вказівкою показує, якраз, що тут у нас є. Він якраз був на своєму могилі, він показує про свою могилу. І тут ми можемо почитати про цю війну 21 століття, яку Україна веде. Бачите, тут у нас богема, чайка, це кіборги, от, вони гріються біля вогню. Бачите, у нас навіть до вашого приходу ми вогонь навіть, бачите, тут запалили, щоб тут горіло. А там у нас, бачите, є якраз як іде бій. І у нас є Анатолій Свиріт, позивний спартанець. Він якраз контролює той бій, а ці зараз відпочивають. Ну там у нас, бачите, зараз ми розкладаємо там артефакти. І ми можемо побачити людей, які тоді, деякі з них живі, деякі загинули. Тут ті, які загинули якраз в аеропорту. Тому ми хочемо, ну будемо казати так, їх прославити, щоб їх не забували. І чуєте, тут йдуть постріли, переговори, тут чуєте, як іде. І тут пісня якраз іде та патріотична, якраз як гімн НАТО. Гурт «Шабля» нам дали права, вони нам допомагають, і якраз, щоб це тут чули. І тут буде запах диму і пороху. Зараз ми попадаємо в бліндаж.
бачите, нам у нас там є вхід бліндаж, як окоп, там є вихід, і там є. Ми зараз, бачите, тут є Ярош, який розказує про всі добровольчі батальйони. Тут про кожен батальйон трохи написано. Тут у нас є написано про Іловайськ. Тут людина, яка на своїй жужі, оці машина, яка ззаді нього, вивезла 80 поранених і від цепарів позабирала там полонених, яка спасла. От це є такий легендарний, тоді був майором, зараз полковник Стеблюк. Тому от він якраз тут, і у нього рюкзак і медична куртка. Тут у нас госпітальєрів, якби ми представляємо, Яна Зінкевич, яка теж дуже багато спасла людей, вивезла. Там ззаді, бачите, написані, лежать продукти, і тут написано волонтерські організації, які в цьому участвували, брали участь. Є діти, які присилали, бачите, малюночки, там оберіги. От. І тут там деякі речі. А там то, що в них залишилося, там вони зараз збирають якби після бою. А отут, якщо ви можете послухати, тут можна бачити написано телефонні розмови бійців АТО з родинами. Ви можете взяти і послухати, як вони розмовляють. Плакати хочеться. Да, там якраз ми хочемо в цьому, бачите, сюжеті показати, яка біда у нас і в країні, і що ті люди, які і зараз гинуть там, і вони там сплять на землі, там їдять, як прийдеться, не завжди можливо навіть поїсти, але вони оберігають наш спокій, щоб ми могли будувати такі музеї, щоб ми могли ходити по музеям, по театрах. А багато у нас хто це забуває. А деякі навіть і не відчувають. Тому ми хотіли тут відтворити це, щоб люди побачили і ту горість втрат, і ту атмосферу, і той героїзм, який творить наш народ. Ну і якщо ми будемо йти далі, бачите, то у нас там написано продовження експозиції, тут якби закінчується, тут військова тема, і ми зразу заходимо вже не в військову тему. Ну так ви скажіть. Покаж же мало, ну вони не загримірували. Значить, ми попадаємо зараз в такий сюжет. Зараз звук ми убрали, щоб ми з вами тут було більше звуку. І тут будуть кліпи якраз і тих людей, які у нас будуть стояти. Там Кузьми, там скрипки, Джамали, Лежичко. От. А отут у нас є плазма така, де показують досягнення України в економіці. І з тої сторони досягнення України в спорті і в культурі. І тут буде далі ми будемо робити фігури. Зараз зняли скан з копії Зусика, плануємо ще Кличків робити, якщо вони не відмовляться, Лежечко, може Вакарчука. І вони будуть теж стояти, як сучасні українці, які своїм іменем, своєю діяльністю прославляють нашу державу, і з них можна брати приклад. Ну і коли ми вже це все тут побачили, то коли ми виходимо, то бачите, у нас є зверху написано «Свідомий українець – це той, хто». От. І на стрілка показує почитати на сходах. І там написано, що не смітить, де живе, сплачує податки, обирає до влади патріотів, контролює владу, підтримує реформи, відстоює незалежність, шанує свою історію і мову, пишається, що він українець.